комуналки до коронавірусу, від будівництва доріг до геополітики. Різні аспекти ситуації у Закарпатті, в країні сьогодні у фокусі уваги. Мої вітання. Про наболіле говоритимемо з п'ятим президентом України, лідером партії «Європейська солідарність» Петром Порошенко. Вітаю на рівній землі. Дуже радий сьогодні бачити і дуже дякую закарпатцям за ту гостинність, яку ми відчуваємо вже другу добу. До речі, доволі несподіваний ваш візит до Ужгорода. Ще зранку вчора вас показували в Одесі по телевізору в новинах, а потім ви вже в Закарпатті. Літо, період тиші, відпусток, а у вас доволі насичений графік відпусток. Це графік роботи, але дійсно ми були на дуже трагічній події в Одесі. Ми ховали національного героя, національну велич, постать Олександра Ройтбурта, людину, яка знаменувала собою цілу віху в українському живопису, людину, яка очолювала Одеський музей. І приємно було, що сотні людей зібралися, інтелектуальна еліта Одеси і України, зібралися для того, щоб віддати шану і повагу пану Олександру. І одразу ж після цього, я ще два дні тому не знав, що я поїду в Закарпаття, але дуже приємно, що наша молодіжка, молодіжна організація партії «Європейська солідарність» прийняла рішення проводити свої збори саме в Закарпатті. І сказали, а чому б не зустріти перше європейське святкування Дня молоді вже не за радянським розкладом в Закарпатті. І це повністю виправдало. Сотні хлопців і дівчат молодих приїхали на змагання. Змагання полягали в різних напрямках, в тому числі і конкурс дебатів. Вони дуже серйозно готуються, бо крім того, що це мають бути нові, свіжі, молоді обличчя, це має бути компетентність, це має бути патріотизм, це має бути професіоналізм. І молодіжка, я дуже задоволений, що це яскраво продемонструвала. А вночі вчора ми 0 годин 0 хвилин, коли починається святкування Дня молоді, зустріли біля ватри, співали український гімн, повстанські пісні, сучасні молодіжні пісні. Настрій був неймовірним і фантастичним, тому це просто, знаєте, повітря в Закарпатті наповнено Україною, і ми дуже раділи з цього. Що ж, почнемо із Закарпаття. Дай Боже. Нещодавно в обласній раді відбулося переформатування більшості. «Слуги народу» об'єдналися із партіями Медведчука і Коломойського ціною представництва ОПЗЖ у бюджетній і майновій комісіях. Те, що відбулося в нашому регіоні, суперечить тому, що відбувається в Києві, де президент Володимир Зеленський веде війну з Медведчуком. Як ви оцінюєте цю ситуацію і, власне, як дивитися на наслідки такого об'єднання для Закарпаття? Знаєте, я дуже рідко сперечаюся з журналістами, але я дозволю собі з вами не погодитися, тому що це є абсолютно не суперечить. Те, що відбувається в Ужгороді і в Закарпатті, не суперечить тому, що відбувається в Києві. Бо, ви знаєте, президент бореться будь з ким. Президент каже Зеленський, що він нібито бореться з контрабандистами, з тими, хто там незаконно скважину для води пробурив, ще з кимось. Але він точно не бореться з Коломойським, він точно не бореться з олігархами, членами своєї команди. І він точно дуже ефективно співпрацює з ОПЗЖ. І це знайшло просто чергове підтвердження в Закарпатті, і вони, мешканці Закарпаття, вони вже нічому не дивуються. У нас символом «Слуг народу» в Закарпатті став Коля Тищенка, Коля Оболонський, людина, яка починає розмову з крику «на коліна», людина, яка плутає Закарпаття і Прикарпаття, людина, яка під час пандемії відкриває ресторани «Велюр» для богоізбраних «Слуг народу» і «Зелених». І тому, коли стояв вибір, вибір між тим, з ким працювати, з лідером опозиції, з європейською партією, яка веде країну до ЄС та НАТО, чи з ОПЗЖ, яке веде країну в російські обійма, вкупи з Коломойським, який пограбував країну на 150 мільярдів гривень, і це на сьогоднішній день доведено вже розслідуваннями НАБУ і міжнародними партнерами,
він вибирає ОПЗЖ і Коломойську. І сьогодні це було яскраво продемонстровано в обласній раді. Оці неприродні союзи, антидержавні, антиукраїнські, які руйнують українську державність і лише мають під собою корупційне підґрунтя, на жаль, і вся країна, і Закарпаття, зокрема, стали жертвами цієї подвійної, брудної, некомпетентної і антиукраїнської гри. Я можу сказати, що їм це не вдасться. Я можу наголосити, що Європейська солідарність як лідер опозиції і на центральному рівні, і в Закарпатті буде абсолютно жорстко протидіяти розповсюдженню корупції, руйнації державності, некомпетентності, яку демонструє на сьогоднішній день цей, я би хотів сказати, неприродній, але, на жаль, дуже природній союз ОПЗЖ, Коломойського і «Слуг народу». Закарпаття – регіон малого і середнього бізнесу, особливо у туристичній сфері. Краян турбують податкові новації влади. Зокрема, закон 56.2.0 про збалансованість бюджетних надходжень, так зване добровільне декларування, із останніх свіженьких податок на витрати. Це влада хоче за рахунок середнього класу і заробітчан закрити всі свої питання? Як ви вважаєте? Ніякі питання влада цим закривати державницькі не збирається. Влада хоче красти, набивати собі кишені. Набивати кишені за рахунок того, що скасовуються всі антикорупційні запобіжні заходи, які були розроблені і прийняті нашою командою. Здається для краян, що, знаєте, податки, зміни 56.2.0 – це не про мене. Що вони мені зроблять, якщо я в селі на горах сижу, займаюся маленьким своїм бізнесом, годую родину, створюю робочі місця і нікого не чіпаю? Так от я хочу сказати, на жаль, вони помиляються. Бо зміни, які зараз приходять, я наведу лише декілька прикладів. Приклад перший. Вони вирішили скасувати норму, по якій не оподатковуються земельні ділянки до 2 гектарів землі. 2 гектари землі – це той середній розмір земельного паю, який має селянин. Вони не збираються чіпати Коломойського, який вкрав 150 мільярдів. Вони не збираються запроваджувати проти нього санкції, його і його камарильї, які запроваджені Сполученими Штатами Америки. Вони скасовують рішення НАБУ по арешту Дубілета і членів його кліки. Але вони обдирають як ліпку селянина, і тепер той, хто має до 2 гектарів землі, буде платити земельний податок. Вони, ну, здавалося б, ти пробурив скважину, і для того, щоб забезпечити свій будинок водою, вони зараз запроваджують рентну плату за воду, і ціни на тарифи за воду зростуть від 11 до 15%. Це стосується як мешканців міст, так і мешканців села. Вони на сьогоднішній день, якщо молода родина збирається придбати в іпотеку житло, вони вважають, що це неправильно. І краще це житло, перше, оподаткувати ставкою 20% ПДВ, для того, щоб житло для українців подорожчало на 20%. Вони вважають це нормально, бо, виявляється, на їхню думку, дуже заможно живе людина. Вони збираються підвищити податки лише з однією аргументацією. Виявляється, на їх думку, що це дуже погано, що 14-15 років податки не піднімалося, і зараз саме час їх підняти. Вони скасовують децентралізацію, коли левову частину податків ми залишали громадам, бо мешканці громад самі краще знають, як їм ці гроші розподілити. Чи будувати лікарню, чи будувати амбулаторію, чи будувати школу, чи ремонтувати дитячий садок. І отже, ті кроки, які ми зараз відбуваємо, їм це здається замало. Вони вводять так звану добровольно-примусову нульове декларування. Це означає, що тобі роблять пропозицію, від якої дуже важко відмовитися, і примушують тебе з усього, що ти маєш, заплатити 5% податку. Тим, хто не заплатить, для того, щоб показати, що це не є добровільно, вони зараз збираються запровадити податок на видатки. Що це таке, бо формулювання дуже складне. Коломойському можна не платити податки. Членам камарилії Зеленського можна не платити податки. Але
скасовується конституційна презумпція невинуватості. Апріорі українець ні в чому не винен, аж допоки суд не встановить його провину. Зараз ситуація з точністю до навпаки. До тебе будуть мати можливість прийти додому, податковий інспектор, сказати, що те, що ти маєш все, твій будинок, який ти купив 20 років тому, там машина, двір, город, чи все, що ти маєш, ви знаєте, а ну-ка докажіть мені, що джерела походження доходів, за якого ви все це придбали. Людину роблять винним. І вона вже має доводити, що вона має законні джерела доходу. І після того, як він надасть всі довідки, тоді податково буде казати, та ні, а ми не віримо. І тоді кожен буде на гачку. І звичайно, що я ще під час парламентських виборів казав, що Європейська солідарність – це парламентський спецназ по захисту людей. Ми намагалися захищати людей, в тому числі економічно, намагалися збільшити бюджети. Нам це вдалося. В три рази був збільшений і зведений державний бюджет за 5 років мого президентства. Кожен рік підвищувалася мінімальна заробітна платня і підвищувалася середня заробітна платня. І ще було дуже важливе досягнення, коли ми поставили завдання Національному банку вперше за всю історію України перейти до такого складного терміну таргетування інфляції. Таргетування інфляції – це означає різка боротьба з зростанням цін. Із інфляції, яка була 20-25%, перейшли на інфляцію 5%. Це означає, що максимум на 5% ціни зростали. Подивіться, що відбувається зараз. Сьогодні оприлюднена статистика Національного банку. Інфляція виросла вже більш як на 10%. І кожен може переконатися, що і це фейк. Бо якщо ви зайдете і подивитесь ціни, починаючи від олії, закінчуючи цукром, починаючи від гречки і закінчуючи хлібом, починаючи від зерна і кукурузи і закінчуючи м'ясом, ви побачите, що ціни зросли від 20 до 70%. Де вони знайшли ці 10%? Ніхто в це не вірить. А якщо ціни так зростають, то законодавство України, Конституція України передбачає, що має бути індексовані зарплати і пенсії. Хочу наголосити, що це не підвищення зарплат, це індексація. Якщо у вас ростуть ціни, у вас зростають бюджетні надходження. Якщо зростають бюджетні надходження, вони мають бути перерозподілені людям. Так от людям віддати ці гроші вони забули. Навпаки, вони намагаються зараз кислявою рукою витягнути з їх кишень гроші. І безумовно, що це абсолютно безглузда, це абсолютно антисоціальна, антинародна політика, яка точно отримає нашу реакцію, бо гроші їм потрібно лише для одного. Скасувати контроль над державними закупівлями, скасувати тендерні процедури, підвищити ціни на закупівлю тих чи інших продуктів, які виробництвом яких або постачанням яких володіють слуги, і в такий спосіб набивати собі кишені. І останнє те, що вони роблять по податкам, вони кажуть аргументацію, що вони збираються боротися з зарплатами в конвертах. Це дуже слушний мотив. І якщо вони збираються боротися з зарплатами в конвертах, то починати треба з тих конвертів, які Зеленський, його офіс, Єрмак роздає кожному депутату з «Слуг народу» по 30 тисяч доларів на місяць для того, щоб вони продовжували цей злочинний турборежим зграбування України. І тому ми будемо боротися з 56.00, будемо боротися з податком на видатки, і ми будемо боротися з тою псевдо-деолігархізацією, де вони просто намагаються забрати незалежність у засобів масової інформації, а ми будемо вимагати прийняти справжній закон для боротьби з олігархами, де буде контроль над монополістами, де буде контроль над владою, де буде прозорість використання бюджетних коштів і все те, чого так боїться Зеленський. Ну, в контексті цін варто уваги і тема тарифів, зокрема на газ і електроенергію. Так, закарпатцям болить, так, адже на європейських ринках ціни зашкалюють, а прогнози невтішні.
Що може зробити, на вашу думку, влада або повинна зробити, а також опозиція, аби захистити людей від різкого здорожчання комуналки? Три речі. Річ перша. Ми не брехати. Ми, коли в 18-19 роках запроваджували вже гарантовану енергетичну незалежність нашої держави, ми виграли суд в Стокгольмі, ми зняли з РАО «Газпром» 4,5 мільярда доларів, зарахувавши їх до державного бюджету. І це була найбільша сума, яку коли-небудь стягувала Україна. І тоді нам верещали про тарифний геноцид. От хочу нагадати, бо, можливо, не всі пам'ятають, що ціна за електроенергію складала 90 гривень для тих, хто має споживання менше 100 кВт-годин на місяць, і гривня 68 для тих, хто більше. Вони в 2020 році, одразу ж після перемоги, скасували 90 гривень і поставили гривню 68. І забули всі свої брехливі обіцянки про тарифний геноцид. Забули те, що вони вийшли і на голубому глазу перед всім народом обіцяли, ми вдвічі знизимо тарифи від тарифів, які були при Порошенко. Що трапилось зараз? Вони підняли з 90 до гривні 68. Буквально вчора ми бачимо, що на перші 200 кВт-годин вони знижують з гривні 68 до гривні 44. І виходить, що піднявши ціни з 90 на гривні 44 на 50%, вони кажуть, так ми ж знижуємо. Оце є абсолютно брехливо, абсолютно скотська, абсолютно непорядна поведінка по відношенню до кого? До найменш захищених верств населення. По тарифам на газ. Коли тарифи були 5-6 тисяч гривень, вони казали, що це є жахливо, і вони будуть їх знижувати мінімум на 50% до 3-3,5 тисяч гривень. Скільки тарифи зараз? 15. Чи завершиться, чи це є вже стеля по підвищенню цін? Ні. І зараз, коли тепло, коли на Закарпатті фантастична погода, сонечко, дощу нема, на щастя, для туристів, вони думають, що це населення проковтне. Бо платити основну суму вони почнуть коли? З вересня місяця. Але я хочу сказати, що ми не дамо цього зробити. І третя позиція, яку ми свого часу запровадили, це субсидії. Заможні багаті люди, олігархи, крупні бізнесмени мають можливість платити ринкову ціну. Я не бачу тут жодних проблем. Але у нас на сьогоднішній день зусиллями Зеленського вже 50% населення. Їм вистачає грошей лише на продукти харчування і мінімальні потреби. Вони не можуть собі дозволити майже нічого. І для таких людей ми передбачили, таке є складне слово, субсидія. Субсидія – це означає, що коли ти, в тебе відсоток видатків на житлово-комунальні тарифи більше певної суми, 10-12%, всю решту тобі компенсує держава. Причому ти не маєш збирати довідки, ти не маєш ходити і вистоювати черги перед бюрократами. Ти зареєструвався електронно і отримуєш сплату за рахунок державного бюджету комунальних тарифів. Що відбулося зараз? При нас було 7 мільйонів домогосподарств, які отримували субсидії. Знаєте, скільки зараз отримують субсидії? Менше 3 мільйонів. 4 мільйони домогосподарств, або 10-12 мільйонів українців позбавлені соціального захисту у вигляді системи субсидій, яку запровадила моя команда. І в бюджеті коштів на субсидії передбачено втричі менше. І то получилося, що вже до липня місяця 90% фонду на субсидії вони з'їли. І восени вже кінчайте куми торгувати, бо здачі вже нема чим давати. І тому наша команда, ми не просто критикуємо, ми знаємо, як і продемонстрували це з 2014 по 2019 рік, як боротися з найбільш небезпечними загрозами для держави. І тому ми будемо вимагати збільшення фонду субсидіарного, збільшення надходжень до людей, для того, щоб найменш захищені верстви населення не постраждали від різкого, стрімкого підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Бо те, що ми почали, пам'ятаєте, я казав, що підвищений податок на воду.
Це означає, що вода, яка тече з крана, стане дорожче для людини. Підвищений податок на електроенергію за рахунок зелених тарифів. А це означає, що він точно ляже на, не тільки на промислового споживача, але й на звичайну людину, яка платить за тарифом. І він або підвищить ціни, або загонить в збитки всі найбільші державні підприємства. НАК «Нафтогаз», який за часів Порошенка получав десятки мільярдів прибутку, став збитковим. «Енергоатом», який був прибутковим, прозорим, став збитковим. І так буде з усіма підприємствами. І це означає не просто злочинну некомпетентність, а корупційність цієї влади, яка зараз займається лише одним. Набиває кармани, руйнує Україну і руйнує міжнародну підтримку, яку Україна мала у вигляді світової коаліції на підтримку України, яка була збудована нашою командою. Не можемо оминути увагою тему коронавірусу. Епідемія пішла на спад, всі трошки розслабилися, і влада в тому числі. Які висновки та уроки треба зробити, аби уникнути нової хвилі? Хочу сказати, що нова хвиля невідворотна. Більше того, маю сумну новину, вона вже почалася. Кількість нових хворих, які захворіли на коронавірус, вже більше 1200 людей. Якщо брати статистику Національної академії наук, що Україна вже заплатила дуже велику ціну. 150 тисяч людей померли від коронавірусу. І ніхто в Україні не вірить цій статистиці Зеленського, який каже, що померли там менше 60 тисяч. Це брехня. Тому що кожна родина, кожна людина в Україні має близького друга, родича, знайомого, який, на жаль, пішов з життя в зв'язку з тим, що він не отримав вакцинування, що він не отримав ліків, що він не отримав кисню і ліжко в лікарні. Чому? Бо кошти з коронавірусного фонду влади були розграблені. Наголошую на тому, що коли в березні місяці минулого року я подав пропозиції до Верховної Ради для того, щоб сформувати коронавірусний фонд, вони сформували його, але кошти забрали з культури, ліквідувавши програму Українського культурного фонду, театру, мистецтва. Кошти забрали з освіти, зупинивши програму нової української школи. Кошти забрали з найбільш з децентралізації, забрали в громад. І куди ж вони передали? Чи вони побудували нове ліжко? Чи вони побудували кисень? Чи вони зробили в березні місяці 2020 року попередню оплату в дуже невеликих сумах для того, щоб вже в другій половині 2020 року отримати вакцину? Ні. Вони їх розкрадали через вдвічі завищені тариф, суми, які вони витрачають на велике крадівництво. Бо вартість доріг при Зеленському зросла майже вдвічі в порівнянні з вартістю доріг, яку ми розпочали при Порошенку. Причому я будував за рахунок моєї ідеї, коли ми запровадили експеримент в низці областей, де перевищення надходжень від митниці, від планових показників розподілялося 50 на 50. 50% залишалося в області і будувалися дороги, 50% йшло до державного бюджету. Зараз забрали вчителя, забрали в лікаря, забрали в міської громади, забрали все і вкрали. Передали їх поліціянтам, передали, бо вони найбільш постраждали від ковіду, передали їх на велике крадівництво і не закупили цього всього. Що відбувається зараз? Зараз є новий, надзвичайно небезпечний штамп Дельта. Ми маємо унікальні можливості зараз різко наростити вакцинування. Треба це було б робити в січні, тоді, коли робив це весь світ. Ми залишили зараз де-факто 95% населення України невакцинованим. Ми не проводимо не тільки тому, що вони не забезпечили вакцинами на той час, але ще й не ведеться кампанія щодо пояснення населенню, що таке вакцинація. Чому? Бо всі відосики
Зеленський знімає лише для того, щоб, скажімо, обдурити людей і намагатися відволікти увагу від тих численних провалів, які на сьогоднішній день продемонструвала ця зелена влада, не захищаючи людей від ковіду. Що треба робити зараз? Дуже просто. Треба терміново вакцинувати людей, треба на осінь підготувати ліжка, треба закупити зараз вже сучасні ліки, які за ці 7-8 місяців світова фармакологія розробила. І вакциновані люди, навіть якщо вони і захворіють, вони набагато легше проходять перебіг хвороби. І я закликаю всім не жартувати, закупити якісні вакцини, а не те, що вони закупили на початку, співпрацювати з світовим співтовариством, забезпечити необхідні кроки для захисту людей і врятувати життя людей, тому що це страшно. До речі, ви і ваша родина вакцинувалися вже? Очевидно, ми вакцинувалися. Вакцинувалися лише 2 тижні тому, коли в Україні було вже достатньо кількості вакцин. Ми були категорично проти, щоб хтось скористувався своїм службовим становищем і поперед черги вакцинувався. Ми зареєстровані були з весни у сімейного лікаря, і коли підійшла наша черга, ми вакцинувалися, але буквально через тиждень, в кінці липня, і вся партійна організація, це була окрема програма, вакцинувалася через звернення до Національної служби здоров'я для того, щоб організувати такі політичні організації, які мали можливість вакцинуватися всі бажаючі. Мені приємно, що 93% партійців прийняли рішення вакцинуватися, і я намагався зробити все для того, щоб їх в цьому переконати. Ви зачепили тему великого будівництва. Це ініціатива президента Володимира Зеленського. І ось в останньому номері журналу «Нове время» опублікували, що на дорогах розкрадається від 10 до 40% бюджету. Ви постійно критикуєте велике будівництво і називаєте його «велике крадівництво». Таке враження, що ви проти будівництва доріг? Знову-таки, слухайте, така карма якась. Ви мені дуже симпатичні, але я знову дозволю собі з вами не поводитися. Я не просто не критикую будівництво доріг, а я започаткував це, і програма будівництва доріг, і ви можете в цьому переконатися, в 16-17-18 роках ми побудували величезну кількість доріг, замовлені були проекти, розроблені технічні умови, відібрані в рамках жорстких тендерів виконавці. І дороги будувалися. Але що трапилось потім? Потім було скасовано тендери на дороги через систему ProZorro. Чому? Бо система ProZorro, яка була створена нами, заважає їм красти. От подивіться, вони прийняли рішення буквально 3 місяці тому, що з системи ProZorro виводяться 100 мільярдів гривень будівництва доріг в Київській області, окружна дорога і все інше. Ще декілька десятків мільярдів гривень виводяться з системи ProZorro для того, щоб не заважати їм закупляти асфальт, щебень і інші матеріали в своїх компаній. А потім чемодани грошей, які були перераховані, переходять в Офіс Президента, в тому числі для хабарів депутатів. Тому нічого спільного з будівництвом доріг це немає. Будівництво доріг – це лише є прикриття для величезної корупції, про яку відомо всім. І навіть об'єктивне видання «Нове время» не змогло, яке в тому числі достатньо лояльно до влади, може запідозрити Порошенка в тому, що він занадто критикує Зеленського. Хоча я завжди кажу аргументовано, тверезо, правдиво на ті корупційні зловживання, які робить влада. Але зроблений аналіз і кажуть, друзі, те, що будується зараз, будується на 40-70% дорожче, ніж це було при Порошенку. Поясніть, будь ласка, той самий асфальт, той самий щебень, та сама техніка. Чому українському платнику податків, це ж не Зеленського гроші, це гроші наші з вами, гроші платників податків. А я є одним із найбільших платників податків, крім того, що я є політичний діяч і лідер опозиції. І чому гроші, які з таким потом і кров'ю забезпечується державний бюджет, вони крадуть? Тепер друге джерело.
я казав, що в нас джерелом в основному виступали гроші Януковича, які були заведені гроші від «Газпрому», і перевиконання надходжень з митниці. В кого вони забирають? В лікаря. Де 4 тисячі доларів, які вони обіцяли українському вчителю? Де є фінансування програм української школи? Забрали в кишеню Зеленського. Де є будівництво сільських амбулаторій? Пам'ятаєте, була запроваджена програма телемедицини. І зараз уявіть, наскільки би ефективніша була би допомога, якщо в горному селі в Закарпатті людина отримала би терміново, через хвилину, консультацію доцента з Ужгорода чи професора з Києва і врятувала би життя людей. Ця програма повністю зупинена. Де програма будівництва гуртожитків для українських військовослужбовців? Де програма закупівлі новітнього ракетного озброєння для української армії? Де програма Українського культурного фонду, які підтримували відродження української культури? Де і де? В кишені Зеленського. І я думаю, що ми маємо просто об'єктивно дивитися на ці речі і запитувати у влади, чому вони крадуть. А не тим, що нам відосиками замилюють вуха, і ми будемо дивитися. Ну вони ж все-таки, нехай задорого, нехай корупційно, дороги будують, а школи? Дороги будують, а лікарні? Дороги будують, а армія? Дороги будуть, а потім і дороги не будують, бо будується фактично в порівнянні та сама позиція, що і будували ми. І започаткована ця програма Порошенко. І тому це моя програма. І тому я не можу проти неї, але все має відбуватися прозоро, чесно і справедливо по відношенню до людей. Ключове слово – справедливо по відношенню до людей. Цього зараз немає. Безвіз – вкрай актуальна тема для Закарпаття як прикордонного регіону. 4 серпня Єврокомісія оприлюднила звіт, доволі тривожний. У ЄС вважають, що через величезну корупцію Україна наближається до червоної лінії, за якою можливе скасування безвізу. Досі формулювання проблем в Україні не звучали так жорстко. Як ви вважаєте, чи справді є ризики втратити безвіз? Дивіться, мені дуже приємно, що відкриття безвізу пов'язане саме з Закарпаттям. Бо 11 червня 2017 року я приїхав як п'ятого президента України до Ужгорода і разом з моїм великим другом, президентом Словаччини Андрієм Кіською, ми відкрили символічну дверь у Європу і вперше з українським біометричним паспортом перетнули кордон. Після цього ми поїхали і зустрілися з людьми Закарпаття. І тоді була велика кількість питань. Псевдоопозиція, яка прибігла тоді, казала, що безвіз – це лише для заможних людей, для 1% українців, які будуть мати можливість літати в Лондон, Париж та Рим, а звичайному громадянину це не дає нічого. Це суцільна брехня, на якій будувалася вся програма, вся стратегія, вся підготовка виборча проти Порошенка. І що ми бачимо зараз? Я хочу наголосити не лише те, що кожен громадянин не повинен шукати паспорт іноземної держави, не повинен там намагатися якимись шляхами отримати угорські або румунські паспорти для того, щоб їздити. Не потрібно. Береш паспорт, спокійно перетинаєш кордон, і бачиш переваги Європейського Союзу по відношенню до радянської системи, яка все ще залишалася в Україні. Але що відбулося потім? Да, є ще одна, до речі, важлива складова, про яку не всі згадують. Мене звинувачували, що внаслідок того, що я запровадив безвіз, хтось отримав можливість виїхати за кордон на роботу. Я бачу це в іншій площині. Роботодавці нарешті повинні платити справедливу зарплату українському робітникові, який не є дурнішим, який не є менш кваліфікованим, який не є менш патріотичним для того, щоб запропонувати йому роботу всередині держави. Продуктивність праці цього українця має бути високою, але інвестуйте в сучасні засоби виробництва. І в тому числі і внаслідок цього середня заробітна платня в Україні після безвізу суттєво зросла, тому що роботодавці почали платити справедливу зарплату. Отже, тепер безвіз знаходиться під загрозою. Ви сказали, що Порошенко критикує владу,
І наскільки це об'єктивно? Так я ж вам навів, це не тільки об'єктивні журналісти, які не є лояльними до мене, а вже і наші партнери. І це не лише Єврокомісія, це не лише Європейський Союз, це і Сполучені Штати, і весь світ, який підтримував демократичну Україну, кажуть, відбувається, як вони це називають, backslide of the reform. Це сповзання, ліквідація або небезпека для реформ. В чому це полягає? Позиція перша. Ми зробили незалежність Національного банку. Незалежність Національного банку, ви пам'ятаєте, я сказав, що вони не тільки вичистили авгієві конюшні розкрадених, розграбованих банків, які створювали небезпеку для кожного громадянина. Ти йдеш в банк, кладеш кошти на депозит, і завтра ці кошти згорають, тому що до цього вони були розграбовані олігархами. Зараз це все безпечно, і банківська система, яка була прореформована нашою командою, витримує навіть ті експерименти, які зараз роблять над ним. Замість для того, щоб це зруйнувати, вони зробили атаку на команду Національного банку, яка зробила таке ефективне очищення банківської системи і інфляційне таргетування, яке призвело до зниження цін. Друга позиція – це є незалежність антикорупційних органів. Оскільки антикорупційні органи вийшли на саме представників влади. От подивіться, що відбувається. Лише за останній тиждень голова Харківської обласної ради спійманий з полічним на хабарі в 1 мільйон. Голова Харківської обласної державної адміністрації піймана була на незаконних оборудках з перепродажею своїх активів в Криму оточенню Рамзана Кадирова. І неспростовні докази примусили її подати у відставку. В один тиждень голова облради, голова обладміністрації прикордонної базової області вимушені були змінити. Чи поніс Зеленський відповідальність за те, що він таких людей рекомендував на керівництво цієї надзвичайно важливої стратегічної області? Ні. Вони зараз думають, кого ще своїх слуг поставити для того, щоб цю корупцію продовжувати. І це ж бачить весь світ. І отже, корупція від Тищенка в Закарпатті до Тимчук в Харкові пронизує систему зеленої влади, а НАБУ, яке це виявляє, знаходиться під атакою. Вони атакують конкурс про призначення спеціалізованого антикорупційного прокурора. Чому? Бо дуже хочуть вивести співробітників адміністрації президента, яким вже були пред'явлені звинувачення, губернаторів, міністрів і інших людей, які крадуть. Вчора було взагалі апофеоз. У нас вся країна бачила відео, коли брат Єрмака продавав посади в найвищих посадових осіб України. Вчора вони прийшли в свій карманний суд і кажуть, ні, Єрмак не винен. Так записи, аудіо є, коли сам Єрмак це говорить. І вони думають, що атакою на НАБУ, атакою на антикорупційні установи, атакою на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, атакою на Вищий антикорупційний суд, атакою на Верховний суд, атакою на все, коли вони думають, що забезпечать собі безбідне майбутнє для того, щоб покривати власну корупцію, і це хтось проковтне. І тоді абсолютно чітко і Європейська комісія, і Міжнародний валютний фонд, і наші партнери Сполучених Штатів кажуть, ми вам не віримо, ви брешете, ви корупціонери, ви крадете, і ви за це будете нести відповідальність. Ми ще раз запитуємо вас, чому ви не запроваджуєте санкції проти ваших корупціонерів? Чому ці санкції в 140 осіб, вони приховані відповідним чином не застосовується. Не по відношенню до якогось там контрабандиста, який там щось там переніс через кордон. Будь ласка, це була декриміналізована стаття, і контрабанда не може відбуватися без хабарників серед митників і прикордонників. Ми це все знаємо. А велика риба, а ті, хто вкрадали десятки мільярдів, вони друзі Зеленського, вони діляться з Зеленським, вони його бізнес-партнери, і їм точно нічого не загрожує. А боротьбу пан Зеленський буде спрямовувати проти лідерів опозиції, проти тих, хто
учасники АТО, проти Марусі Звіробій, проти Софії Федини, проти Ріфмастера, проти Ольги Кузьменко, проти патріотів, які на сьогоднішній день захищають Україну, готові віддати своє життя і дуже цим самим заважають пану Зеленському. Днями Лукашенко на прес-конференції розповів свою версію історії з вагнерівцями. Звісно, багато що говорить пан Лукашенко, можна піддати сумніву, але чи дійсно зробила все можливе українська влада, аби наші громадяни з числа вагнерівців повернулися додому? Вагнергейт вже виповнився рік. Як ви вважаєте, суспільство рано чи пізно дізнається правду? Суспільство, на моє глибоке переконання, знає правду. І знає її не збус Лукашенка. Тому що я хочу наголосити, що Лукашенко наговорив величезну кількість дурниць під час цього свого феєрічного шоу-відосиків. Починаючи з мінських домовленостей, я, як президент України, можу наголосити, що Лукашенко не брав участі в мінських переговорах від слова «взагалі». Він зустрів делегації України на чолі з Порошенко, Німеччини на чолі з Меркель, Франції на чолі з Оландом і Росії на чолі з Путіним, завів відповідний зал, покинув і до завершення переговорів і підписання документів з'явився один раз, запропонувавши піти повечеряти, в чому йому було відмовлено. Я наголошую на тому, що ці переговори були величезною дипломатичною перемогою, тому що підпис під ним поставив Путін. І на документах чотирьох держав ніяких інших підписів не було. Третя позиція. Я ніколи в житті, ні я, ні міністр закордонних прав, ні прем'єр-міністр, ні міністр оборони ніколи в житті не зустрічалися з російськими найманцями, які псевдоочолювали окупаційні території. Ні з Захарченком, ні з Плотницьким, ні з Пушиліним, ні з ким із них, ні інше пізніше, тому що від них нічого не залежить, це маріонетки, це мавпи. І тим самим ми би просто принизували Україну, щоб ще більш загрозлива позиція, ми би виводили Росію з-під відповідальності за агресію. Бо тоді б це виглядало, що це громадянська війна, а не окупація і агресія Росії. Тому це була абсолютно чітка лінія. І такі, знаєте, принизливі фрази Лукашенка, що Путін там когось привіз, поки Порошенко з Меркель їли сало, а вони там десь були, вони на гарматний постріл не мали б можливості наблизитись до приміщення, де ми проводили ці переговори. Так само недостойні уваги і коментарі нелегітимного диктатора Лукашенко. Для мене шок, що він обрав для себе такий шлях після 9 серпня минулого року, стосовно вагнерівців. Відбулася спочатку блискуча операція спецслужб. Я ще раз наголошую, я її санкціонував. Ми знаємо, хто допомагав нам це зробити в Росії, ми знаємо, яким чином ми співпрацювали з нашими партнерами, ми знаємо, до чого це призвело. І тоді, коли всі вагнерівці, які мали безпосереднє відношення до збиття Боїнга MH17, до збиття нашого Іла з нашими десантниками, до збиття Ан-26, до застосування ПЗРК проти українських повітряних сил, до катування українських військових. Ми їх зібрали всі разом і мали заарештувати і представити на суд в Гаазі. Це надзвичайно важливо, в тому числі і юридична позиція, щоб на лаві підсудних опинилося і керівництво Російської Федерації, бо воно санкціонувало операції вагнерівців. Замість цього вони здали бездарно. Вони прийняли рішення, Зеленський і його камарілія прийняли рішення відтермінувати цю операцію. Ви знаєте, що при проведенні таємних операцій відтермінування має величезний ризик щодо розкриття таємної інформації. Вони спочатку відтермінували, і право відтермінувати має одна людина. Його прізвище Зеленський. Він має пояснити суспільству своє рішення. А потім дзвінком за дорученням Зеленського ми передбачаємо, тобто версія каже саме це, ця інформація була передана Зеленському і відповідним чином після цього
доведена Путіну, і операція була зірвана. І як би вони зараз не пояснювали, от поясніть тоді суспільству, чому захоплення заручників тим, що має займатися спецслужби, спецназ, спецрезерв Головного управління розвідки, це є не треба, це є небезпечно. А поїхати і відправити 15 розвідників для того, щоб незаконно позбавити волі на території дружньої нам Молдови, це правильно. І я думаю, що якщо ви такі сміливі робити злочини в Молдові в вигляді незаконного позбавлення волі, в вигляді незаконного тримання під вартою, в вигляді незаконного перетину кордону, в вигляді зловживання, то цілий букет кримінальних злочинів важких, за які будуть вони відповідати точно, тому що це все задокументовано, вони не зробили таку саму операцію в Білорусі. Поїдьте, ви ж тоді дружили, ви ж все заберіть і привезіть. Ціна цього була би набагато більша. Або посадить цей літак. І, отже, брехня Лукашенка не варта уваги. А відповідальність української влади за зраду національних інтересів, за численні злочини, які були здійснені, ще попереду. І, безумовно, що велику допомогу нам тут надає міжнародні журналісти-розслідувачі. В BBC, в CNN, в Нью-Йоркер, Христо Ботів з Білінкета, який надав нам величезну допомогу протягом останньої великої кількості часу, тому що це дуже допомогло нам в забезпеченні правди по збиття MH17 і виведення України із-під брехливих звинувачень Росії. Це дуже допомогло нам в корупційних розслідуваннях і я переконаний, що найближчим часом буде оприлюднено об'єктивне, абсолютно справедливе розслідування Білінкета по відношенню до злочинних дій української влади. І це буде ще одним потужним фактором для притягнення до відповідальності окремих посадових осіб з команди Зеленського. Ну що ж, питань ще багато. Я впевнена, вам є що сказати, але за браком часу мусимо закінчувати. На завершення маєте можливість звернутися до закарпатців. Який меседж ви би хотіли їм послати? Перше, Закарпаття. Я вважаю, що це є найбільш європейський регіон України, який має неймовірні туристичні можливості, неймовірні розвиток промислового потенціалу, і ми точно маємо демонструвати приклад іншим областям України і щодо європейськості, і щодо гостинності, і щодо українськості. Я дуже дякую за ті величезні натхнення, які ми отримали внаслідок вашої гостинності. Дуже дякую вам за це і до нових зустрічей. Спасибі. Слава Україні! Що ж, дякуємо вам за таку інформативну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Попереду ще багато цікавого.